На Олександрійщині вантажний автомобіль збив літнього чоловіка. Сталася дорожньо-транспортна пригода пізно ввечері на автотрасі біля села Куколівка. 3 вересня приблизно о 23 годині на автодорозі Знам'янка-Луганське-Зварине водій вантажного автомобіля «Сканія» здійснив наїзд на пішохіда, на місцевого мешканця. Керував автомобілем молодий водій 1990 року народження. За попередньою інформацією, він не був у стані алкогольного сп'яніння. Чого не можна сказати про 68-річного пішохода, який прямував вздовж траси, а потім зненацька вийшов на проїжджу частину. Мав намір перейти через дорогу, але не розрахував швидкість автомобіля. Там ділянка не надто освітлена, тому водій його не помітив. Водій відповідальності уникати не став. Одразу сам викликав швидку допомогу і дочекався приїзду лікарів. Потерпілого чоловіка доставили до лікарні з діагнозом закрита черепно-мозкова травма і перелом основи черепа. На даний час слідчими встановлюються обставини, вина кожного із учасників вказаної пригоди. Тому поки що не можемо ми сказати однозначно, хто був винен у скоєнні вказаного ДТП, чи то водій, чи то пішохід. На жаль, за кілька днів, 6 вересня, близько 23 години, потерпілий помер у лікарні. Правоохоронцям вдалося зв'язатися з рідним братом загиблого, який проживає в іншому місті, і повідомити йому про трагічну подію. За вказаним фактом внесено інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частиною першою. Оскільки на час внесення був живий потерпілий, йому було оказано медичну допомогу. Після смерті чоловіка кримінальне провадження було перекваліфіковане на частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило смерть потерпілого. За останні півроку це вже другий випадок дорожньо-транспортної пригоди з летальними наслідками в Олександрійському районі.